У Сумському легкоатлетичному манежі завершило свято боротьби. Програму чотириденного турніру закривали змагання з самбо. Стартували вони вчора. У перший день змагань свято боротьби з боротьби самбо боролися наймолодші учасники. 10-й рік народження і відокрема 11-й рік народження. Було розіграно 14 комплектів нагород. Сьогодні юнаки та дівчата 13, 14 та 10 та 11 років розіграли ще 20 комплектів нагород. На килимі змагались близько 200 спортсменів – Сум, Охтирки, Роман, Недригалєва, Глухова, Харкова, Дніпра, Горішніх, Плавнів та Житомира. У старшій віковій групі спортсменів відбором став відбір до збірної команди Сумської області на чемпіонат України до Одещини. Свято боротьби тривало у Сумах з 22 по 25 квітня. Участь у змаганнях звільнено греко-римської боротьби взяли близько 620 спортсменів.